відіскоп. Я не можу сказати, що чемпіонат не цікавий. Чемпіонат цікавий, є локальна своя боротьба. У нас три команди будуть битися за чемпіонство. У нас за четверте місце буде дуже серйозна боротьба, там, за зону Єврокубків. Ну, за виліт там є проблеми, тому що я не розумію, як це все буде визначатися, хто вилітає, хто не вилітає. У нас же другий сезон ніхто не вилітає, знаєш. Це вже, ну, якби не зовсім смішно. Але сам по собі чемпіонат, ну, досить цікавий. Досить цікавий, досить насичений, є хороші матчі, є хороші перспективні, так би мовити, стратегічні дуелі. Тобто все гаразд, футболісти з'являються в нас нові. Просто що колись у нас був рівніший чемпіонат, а зараз дуже великий розрив між лідерами і між там, командами, які внизу. Тому що, ну, економічна ситуація впливає, знаєш, там не платять по півроку зарплату, там не платять по 3 місяці, там Донецький Металург живе в Києві, Олімпік живе в Києві, хоча вони, ну, донецькі команди, Шахтар грає у Львові. Тобто це все, знаєш, якби таке от нерозуміння ситуації і нерозуміння перспектив для деяких команд і для деяких регіонів, воно, безперечно, залишає певні питання. Але якщо говорити конкретно про цей чемпіонат, я вважаю, що він корисний хоча б тим, що, знаєш, от якби вболівальники, я думаю, що от їхня заслуга в тому, що почався цей чемпіонат. Тому що таку єдність, яку вони проявили навесні, коли от ситуація була достатньо складна, але вони все-таки змогли організуватися без жодних проблем, жодних заворушень не було між болівальниками. Вони товаришували, вони дружили, вони один одного підтримували. І було вирішено, напевно, зробити більше для них цей чемпіонат. І бачиш, тут повний стадіон на матчі «Динамо-Шахтар». Багато людей на поєдинку Дніпро-Динамо, багато вболівальників на матчі Шахтар-Дніпро. То в нас на даному етапі чемпіонат, він слабший, ніж був попередній, навіть кілька попередніх, але він є. І от те, що зараз вдається це зберегти, це головна заслуга. Тому що, ну, могло бути взагалі дуже сумно. Вітіскоп. Спортивне відео.